Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Анастасія Молдован сьогодні у нас у гостях, виконуючий обов'язки директорки Вінницького молодіжного центру «Квадрат». Мої вітання. Вітаю. Зараз ми насолоджуємось останніми літніми днями, і літо для молодіжного центру «Квадрат» було досить насичене, наповнене, активне. Якому виду діяльності цього літа ви надавали перевагу? По-перше, дякую за увагу до нашого молодіжного центру, дякую за те, що постійно запрошуєте висвітлювати нашу діяльність. Нам це надзвичайно важливо, тому що дійсно потрібно промотувати нашу роботу, розповідати вінничанам про те, що відбувається в обласному молодіжному центрі «Квадрат». Літо не стало виключенням поміж іншими порами року. Ми були заакцентовані на тому, щоб займатися заходами національно-патріотичного виховання, неформальної освіти, організовували заходи дозвіллєвого характеру. В нас працювала наша студія звукозапису, яка є абсолютно безкоштовною. Ми продовжували працювати з донорами. Ми запустили декілька курсів нових по неформальній освіті, що стосується кібербезпеки, кібергігієни, медійної грамотності, іноземних мов. Все відбувалося абсолютно насичено, так само, як і весна, так само, як і буде осінь і зима. Ви перелічили всі заходи, які ви проводили, чому надавали перевагу, а до яких заходів молодь найактивніше доєднується? Молодь активно доєднується до всіх заходів, насправді. Просто ми підбираємо всі свої активності, по-перше, по запиту самих молодих людей, по-друге, для того, щоб охопити максимально різні цільові аудиторії. Тому що комусь цікаво пограти в мафію, комусь цікаво прийти записати свій кавер, комусь цікаво спробувати себе в жанрі вільного мікрофону на стендапі, а комусь цікаво прийти і почути щось нове про кібергігієну і про те, що відбувається зараз в медійному просторі. Тому ми стараємося охоплювати максимально широко всі інтереси, які на сьогоднішній день є в молодих людей, і таким чином якби закривати всі потреби, які виникають. А як ви моніторите те, що подобається молоді? Ви проводите якісь опитування і де саме? Так, ми, по-перше, проводимо опитування в наших соціальних мережах. Ми представлені в всіх соціальних мережах, які зараз використовуються. Це Facebook, Instagram, Telegram-канал маємо свій сайт. І останнім часом дуже активно почали працювати у TikTok-ові. Тому що це дуже зараз популярна соціальна мережа і серед дорослих, більш старших людей. Таким чином більш ефективніше доходить інформація про наші активності, наші всі анонси. Тому ми моніторимо якби запит людей з цих соціальних мереж. Крім того, ми співпрацюємо з платформою YouReport. Це платформа, яка створена за підтримки ЮНІСЕФу, міжнародної донорської організації. Так само ми запускаємо через них опитування і таким чином отримуємо фідбек, що на сьогоднішній день актуально для молодих людей. Ви проводите і навчання з української мови, і віднедавно у вас запрацював клуб німецької мови. Як молодь доєднується до вивчення німецької, попри те, що, можливо, не всі ще вивчили англійську? Це була дуже цікава пропозиція по співпраці, тому що дійсно німецька мова в українців не настільки поширена, як англійська. І якби ключовою рамкою, яку ми встановлювали при відборі кандидатів на участь на цих курсах, тому що вони є абсолютно безкоштовними, було це, по-перше, це мають бути саме молоді люди, по-друге, це абсолютне незнання німецької мови, тому що всі заняття вони проходять, починаючи з такого самого базового рівня, починаючи з алфавіту і якихось найпростіших слів, потім вони вже будуть переходити далі там, до складання речень і правил граматики. Тому дуже був великий ажіотаж, дуже був великий попит. Ми отримали втричі більше заявок, ніж могли забезпечити місць на цьому курсі. Але ми сподіваємося, що ми нікого не образили і що ми максимально охопили тих людей, яким це було найпотрібніше. Ви, як очільниця молодіжного центру, дуже багато часу проводите, в принципі, в молодіжній політиці. Як ви оцінюєте на даний момент зацікавленість молоді в такому активному громадському житті? Активність молоді, вона завжди була, є і буде, тому що молодь – це така рушійна сила, це дуже широка, по-перше, вікова категорія, це люди віком від 14 до 35 років, відповідно до українського законодавства, відповідно до європейських стандартів, це навіть і старші люди, там 40 і 42 роки, в залежності від країни, Європейського Союзу. Тому це дуже активна категорія людей, яка зараз, станом на сьогодні, захищає Україну, яка волонтерить, яка надає медицину,
медичні послуги, працює в сфері медицини, працює в економіці, працює в освіті. Тобто це дуже-дуже широка категорія людей. Вони надзвичайно активні. І найбільше мені імпонує саме в молодіжній політиці і в заходах, які проходять взагалі на базі молодіжного центру «Квадрат», це ті заходи, які ініціює сама молодь. Коли вони приходять зі своїми ініціативами, кажуть, ми хочемо провести там літературний вечір, нам для цього потрібно від вас така-така-така допомога. І ми стараємося максимально підключити всіх-всіх-всіх наших партнерів, всі наші ресурси наявні для того, щоб ця ініціатива відбулася, щоб люди зробили те, що вони хочуть, щоб вони побачили від цього результат і отримали від цього задоволення. А чи доєднуються зараз до ваших заходів внутрішньопереміщені особи, чи, можливо, є якісь окремі заходи, психологічна підтримка щодо їх? Психологічна підтримка в «Квадраті» розпочалася ще з березня 2022 року, коли ще працював активно дуже волонтерський центр, коли в «Квадраті» було близько 500 людей одночасно знаходилися, хтось плели сітки, хтось фасували допомогу, хтось надавав психологічну підтримку, хтось просто вимушено переміщені особи, які прибували до міста Вінниці, не знали, куди їм, власне, можна звернутися. Вони зверталися в молодіжний центр «Квадрат». Саме тому почалася така важливий такий напрямок, як психосоціальна підтримка. Вона триває по сьогоднішній день. І на сьогоднішній день ми не виокремлюємо вже внутрішньопереміщені особи чи вінничани. Ми всі сьогодні мешканці України, нашої територіальної громади, нашої області. Тому ми працюємо абсолютно зі всіма. А щодо волонтерства, ви активно і сітки плетете? Чи потребуєте зараз ви ще людей, що приходили? Чи потрібно зараз це? Чи вже потребуємо щодня? Потребуємо. Наша волонтерська спільнота, «Чарівна мережка», вони постійно звертаються за підтримкою, за допомогою, за тим, щоб ще більше людей доєднувалися, тому що хвиля такого дуже активного волонтерського руху, вона, на жаль, спала. І зараз потрібно вже вишуковувати нові можливості для того, щоб залучати людей. Зараз буде стартувати новий навчальний рік. Ми сподіваємося, що все буде спокійно і безпечно. І ми будемо старатися залучати заклади вищої освіти, заклади шкільної освіти для того, щоб всі запити військових, вони були закриті максимально швидко. Окрім цього, що ще ви звертаєте зараз увагу, що проводите з волонтерства саме? З волонтерства, ми здебільшого працюємо саме з «Чарівною мережкою». Ми проводимо такі акції, які є поза межами молодіжного центру «Квадрат». На початку літа ми проводили акцію «Долоньки захисту». Вона відбувалася в Центральному міському парку імені Леонтовича. Чому саме поза межами «Квадрату»? Для того, щоб охопити нову аудиторію, охопити нових людей, просто пересічних перехожих, вінничан, які ще не знають, що є така потреба, які не знають про цю спільноту, показати їм це. Восени так само заплановано декілька таких акцій, які будуть поза межами молодіжного центру, до яких зможуть долучитися абсолютно всі вінничани. Це просто, це швидко і це дуже ефективно, і це те, що реально потрібно військовим. Молодіжний центр «Квадрат» ще активно доєднується до здачі крові. Розкажіть про цю ініціативу. Як ви дізналися, як розповсюджуєте? Це дуже крута ініціатива. Вона триває вже багато, насправді, років, тому що потреба в здачі крові, вона завжди була, є і буде. На сьогоднішній день вона надзвичайно висока, тому буквально сьогодні ввечері ми будемо мати захід такого інформаційного характеру стосовно того, хто може стати донором, як долучитися, які є підготовчі для цього етапи, кому не можна донатити свою кров. Зараз ми також запускаємо таку інформаційну хвилю в соціальних мережах для того, щоб розповісти всі ці вимоги до донора і загалом залучити молодих людей не боятися здавати кров. Ми називаємо цю акцію «Твоя кров може воювати», тому що дійсно дуже часто телефонують з центру переливання крові постійним донорам і звертаються за тим, щоб вони донатили свою кров для того, щоб підтримати життя військових. Чи доєднується молодь, чи цікавить її така тематика? Так, доєднується, і в основному ми стараємося своїм колективом так само до цього підключатися. Ще такою творчою, дуже творчою частиною вашого молодіжного центру є студія звукозапису. Як активно молодь доєднується? Чи записують свої пісні, можливо, пишуть? І чи взагалі користуються це попитом серед вінничан? Ви правильно кажете, це такий куточок творчості, тому що там створюються надзвичайні речі, насправді. Це дуже
творча, така вільна атмосфера. На базі молодіжного центру вже створився один гурт «Sunshine». Вони записали кавер на українську народну пісню, переписали повністю музику на більш сучасний мотив. Записали цей кавер, зараз займаються його промоцією, активно її презентують на різних майданчиках. Крім того, не раз зустрічала молодих людей, які просто приходять зі своїми авторськими піснями, які пишуть біти, записують текст. Тобто це абсолютно різні жанри. Це може бути і рок, це може бути і хіп-хоп, це може бути і народні пісні. Дуже часто звертається молодь для того, щоб презентувати свою творчість, для того, щоб провести такі камерні концерти. Можливо, для своїх друзів, для своїх знайомих, можливо, залучити просто вінничан, молодих людей, щоб показати, що це мій жанр, я з цим працюю, і презентувати себе таким чином. Тому студія, вона працює з понеділка по п'ятницю, з 9 до 19, так як наш графік роботи. Запис є абсолютно безкоштовним, доступним через соціальні мережі, і ми завжди запрошуємо всіх спробувати свої сили і в цьому напрямку. Це дійсно дуже круто. Що молоді люди, їм не потрібно мати якісь зв'язки або дуже багато грошей, а просто бажання прийти і записати власну пісню або якось розповісти про свою творчість. І ви співпрацюєте також з багатьма міжнародними інституціями, організаціями. Чи є у вас вже якісь напрацьовані проекти? Можливо, поділитися з нами? Ми дійсно дуже активно почали співпрацювати в 2022 році з міжнародними організаціями. Я вже казала про ЮНІСЕФ. Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо завдяки співпраці з ЮНІСЕФом розширити кількість молодіжних центрів у Вінницькій області, створити такі маленькі квадрати, як наш, в різних територіальних громадах. Крім того, ми працюємо з донорами IREX та USAID по програмі «Мріємо та діємо». Це програма така більш інституційної підтримки молодіжного центру. Вона направлена на те, щоб ми переглянули свої внутрішні процедури, для того, щоб ми оптимізували, можливо, спростили свої послуги для наших клієнтів, умовно кажучи, для того, щоб молодіжний центр було прийти легше, швидше і ефективніше, і більше покрити потреб. Крім того, ми працюємо з польськими донорами по науковому напрямку. Дуже сподіваємося, що ця співпраця дозволить нам створити ще один додатковий майданчик, який стане таким, якби ми його називаємо «Makerspace», просто відкритий майданчик для того, щоб молоді винахідники, молоді люди могли прийти щось скласти, спаяти, попрацювати над робототехнікою, попрацювати над 3D-моделюванням, трошки підсилити цей напрямок. І так само ми працюємо з французькою гуманітарною місією бібліотекарів без кордонів стосовно використання Ideas Box. Це мультимедійна бібліотека, яка може виїжджати поза рамки молодіжного центру «Квадрат». Вона може використовуватися абсолютно в будь-яких територіальних громадах. Ми вже робили такі виїзди в 2023 році, їх було 3. Тому, власне, ми продовжуємо цю всю співпрацю, тому що це, по-перше, надзвичайно важливо, це підсилює нас, це дає нові можливості молодим людям, і це презентує в тому числі українську молодь для міжнародних донорів. Яка ситуація з молодіжними центрами в територіальних громадах? Чи створюються вони, можливо, кількість їх? Буквально в цьому році дві територіальні громади на Вінниччині стали учасниками програми «Віднова». Це Тульчинська і Уланівська територіальні громади. Вони отримали в тому числі фінансову допомогу для того, щоб створити молодіжні простори у себе в територіальних громадах. 24 серпня відбулося відкриття вже простору в місті Тульчин. В селі Уланів ще ведуться роботи по завершенню будівництва для того, щоб урочисто вже відкрити цей простір для молодих людей. Прогнозована дата відкриття – це кінець вересня. Крім того, в 2022 році було відкрито два дитячо-молодіжних простори в Немирівській і Крижопільській територіальних громадах. Ведеться ще робота в Чернівцях. Тобто кожна територіальна громада, вона має бажання, хто має бажання, ми допомагаємо знайти ті можливості, допомагаємо поділитися контактами, прописати грантові заявки, тому що це
досить такий кропіткий процес і кропітка робота. Ми стараємося їх підтримати, направити і потім супроводжувати вже до моменту відкриття. А в подальшому загалом наша вся така ідея і наш проект як обласного молодіжного центру об'єднати всі простори в одну загальну мережу для того, щоб ми проводили спільні заходи, для того, щоб ми обмінювалися досвідом, для того, щоб ми створювали одну таку єдину рамку по всій Вінницькій області. Ви сказали за грантові заявки. Чи є у вас якийсь відділ, як ви працюєте з грантами? У вас є людина, яка пише гранти? Ми вже всі пишемо гранти, я вам так скажу, тому що так, в нас є, по-перше, відділ проєктного менеджменту і комунікації, а по-друге, це реально вимога часу. Тобто, якщо сьогодні, на сьогоднішній день ти хочеш зробити щось швидко, якісно і гарно це прокомунікувати зі своєю цільовою аудиторією, то, звичайно, потрібно звертатися за цим до донорів. Тому що всі бюджетні ресурси на сьогоднішній день направлені на те, щоб захистити Україну і зберегти нашу незалежність. Але в тому числі ми повинні розвиватися і тримати цей тил, розвивати молодих людей, тому по цьому всьому ми звертаємося саме до донорів. Але такі компетенції ми вже отримали всі, тому вже всі трошки проєктні менеджери. Хтось пише, хтось рахує, бюджетує, хтось використовує, реалізовує, хтось звітує, тобто ми всі вже в цій рамці знаходимось. А спілкуючись з молоддю з області, що вони саме хочуть, які в них бажання, можливо, заходи, які вони хотіли би провести, але в них немає такої можливості? Ну, здебільшого вони всі не є унікальними. Здебільшого це зараз основний запит від громад – це відкрити такі простори. Тому що дійсно з початком повномасштабного вторгнення всі молодіжні центри і простори по Україні автоматично просто на наступний день перетворилися на волонтерські центри. Чому так відбулося? Тому що молодь – це дуже активна частина суспільства, дуже швидко реагує на всі виклики і дуже гнучка. Тому люди просто бачать, наскільки це магніт для громади, наскільки це така точка росту для громади. Тому зараз основний запит від громад – це відкривати такі простори. І поділіться з нами планами на осінь, на майбутнє. Якою осінь буде в квадраті? Ми сподіваємося, що завдяки Збройним силам України осінь буде максимально спокійною, максимально безпечною. Всі наші заходи, вони знову ж таки будуть направлені на самореалізацію, на неформальну освіту. Ми будемо працювати по 4 основним напрямкам. Це психосоціальна підтримка, це медійна безпека, медійна гігієна, це спілкування, толерантне спілкування, це рівність, гендерна рівність між молодими людьми, і це професійне зростання і професійна реалізація молодих людей, тому що це теж дуже важливий напрямок, знайти себе в якійсь роботі, в якійсь професії, профорієнтуватися або знайти ту справу, яку би ти хотів чи хотіла займатися все своє життя. Тому це таких 4 основних напрямки, які ми будемо запускати вже починаючи з 2 половини вересня. І, звичайно ж, всіх запрошуємо і будемо раді бачити на наших заходах. Дякуємо вам, що ви сьогодні доєдналися до нашої студії. Бажаю, аби ваші всі плани і мрії здійснювались, і аби в нашій Вінницькій області таких молодіжних центрів було мінімум 63. Дякую. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Анастасія Молдован, виконуючий обов'язки директорки Вінницького молодіжного центру «Квадрат».